Доброго вечора, ми з України. Друзі, привіт! Привіт, друзі! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, і це друга частина інтерв'ю з паном Дмитром в бутику Молуа. Буде в форматі Small Talks. Пан Дмитро буде відповідати на питання з телеграм-каналу від моїх підписників. Ми зробимо швидко огляд на те, що мені сподобалося в вашому магазині. Ми знаємо, що це суб'єктивне враження, але хоча б хоч трохи відкрити для вас, любі глядачі, якісь нюанси, про які ніхто не знає, бо у вас нереальна кількість ароматів і є такі бренди, ну просто ніхто ніде не чув. А сьогодні ви дізнаєтесь про них. Окей, поїхали! Перше питання від наших підписників – це чи є жіночі і чоловічі аромати, чи це просто маркетинг? Я завжди задаю тоді, ну, мені дуже часто задають ці питання, завжди задаю питання. Ви можете мені сказати точну ноту, яка вот характеризувала однозначно мужской парфюм или однозначно женский? Угу. Вот на все 100%. Понятное дело, что есть какие-то более-менее там женственные ноты, там, угу, цветочные композиции, они где-то близко, но показывает практика то, что даже такими вот вроде как женственными духами пользуются достаточно брутальные мужчины. И как это, ну, в принципе, вот к этому лучше не привязываться. Вообще привязываться в парфюмерии жестко ни к чему не надо. Вам нравится — берите, не нравится — не покупайте. Дима, я з вами повністю згоден. Ми вже не в радянському просторі. Носіть те, що вам подобається. Друге питання. Чи треба нюхати кавові зерна, щоб очистити носову порожнину? Чи це просто міф? Это сложный вопрос, связанный с физиологией самого обонятельного органа. Для того, чтобы обновить обонятельное восприятие, вам надо поменять жидкость, которая покрыта наша рецептурная оболочка. Ну, или, не знаю, там, орган, который воспринимает ароматы, покрыт жидкостью. Для того, чтобы вы вновь хорошо услышали ароматы, вам надо сделать глоток. Обязательно глоток. Круто. Когда вы делаете глоток, вы можете его сделать на сухую, но это тяжело. Поэтому с собой носите маленькую бутылочку воды, делайте глоток, и вы совершенно прекрасно будете слышать новые ароматы. А вот кофе как раз, вы, получается, слышали ароматы, одоранты, их еще по-другому называют одорантами, они попадают как раз на вот эту слизистую, в эту жидкость, растворяются, раздражают наши рецепторы, вы получаете сигнал в мозг. Эти одоранты до сих пор находятся в этой жидкости, а тут мы еще сверху кофе. Так. Кофе еще больше забивает вот эти вот рецепторы, и все, что вы слышите после того, как вы протестировали запах кофе, вы слышите в очень искаженном виде. Поэтому самое главное — не пользоваться зернами кофе для обновления обонятельного восприятия. Только глоток воды. Или шампанского, или там шампанского, хорошего. Так. Ну, лучше, ну, вообще, в принципе, на выставках дают либо вино, либо просто воду. Дуже провокативне питання. Питання про феромони. Багато виробників парфюмів, такий, знаєте, тренд. Ой, цей парфюм з феромонами, він приваблює жінок, ви будете в ньому виглядати супер. Яка ваша думка з приводу цього? Это коммерческая тема. В природе феромоны существуют, но влияние их на человека не доказано, то есть практически мы можем думать о том, что они существуют, что они на нас действуют, но с учетом того, что феромоны — это крайне маленькие молекулы, простые, в техногенном мире, в городах больших, я уверен, 100%, вы не имеете такого влияния, вернее, эти феромоны не имеют такого большого влияния, как это, например, происходит, я так думаю, у бушменов, там, да, вот где-то в пустыне, где люди практически не слышат ничего лишнего, вот у них может быть, они там где-то воспринимают ароматы. В живой природе, имеется в виду, в животном мире действительно феромоны имеют большое значение, у бабочек, там, у насекомых, у всего. Чтобы привабить. Безусловно, самку, да. Но обоняние животных, оно отличается от обоняния человека.
И то, что вы покупаете под видом феромонных ароматов, вы просто покупаете тот лозунг уверенности, который вам дали в руки, продавая тот парфюм, который вы, может быть, купите. То есть, грубо говоря, вам компания говорит: вот вы точно в этом будете сексуальны, и вы в это верите. Если вы в это поверите, вы будете реально сексуальны только лишь от того, что будете осознавать, что на вас парфюм, который, может быть, вас делает более привлекательным. То есть ваша внутренняя уверенность, это касается вообще любого парфюма. Если вы сами для себя сделаете, ну как бы убедите себя, что в этом парфюме, в любом парфюме, это касается любого абсолютно парфюма. Если в этом парфюме будете себя чувствовать более сексуально, вы будете более сексуальны однозначно. Певність в собі – це набагато цінніше та привабливіше, чим парфюм. Ви особистість, а парфум – це доповнення. Наступне питання. У мене друг, Ігор, привіт. Він колись був такий момент, знаєте, я наніс парфюм і розтер. І він до нього такі були злякані очі. Що ти робиш? Ти руйнуєш молекули. Як потрібно наносити парфуми? І коли ми розтираємо, чи ми руйнуємо аромат, чи ні? Коли ви розтираєте аромат, ви його просто согріваєте. І він швидше розкривається. Тобто, по суті діла, він просто быстрее доходит до конечных нот, раз. Во-вторых, молекулы простым растиранием вы не разрушите, это я вам говорю как человек, который изучал когда-то химию достаточно в большом объеме. То есть я, ну, там, в свое время изучал порядка 6 разновидностей химической науки. А разрушить молекулу просто растиранием — это просто нонсенс. Да, вы ее можете, грубо говоря, там, при нагревании, то есть есть золотое правило химии, при увеличении температуры на 10 градусов скорость химической реакции увеличивается в 2 раза. Эксперт вам сказал. Ну, это просто, да, но вы ее, саму молекулу вы при этом не разрушаете. И, во-первых, что такое молекула вообще в аромате? Там же это очень большая сложная структура из различных молекул. Молекулы аромата не существуют. Это, ну, как вам объяснить? Вот есть молекула кислорода. Ну вот кислород — это молекула. А молекула аромата не существует, потому что это сбор различных молекул, которые дают в конечном итоге, как штрих-код у вас приходит в обонятельный орган, и он там дает электрический импульс, который нам что-то там говорит. Но что говорит, мы тоже не все. Ну, то есть, если парфюмер создал сложную композицию из молекул, тогда для нашего мозга это дает какой-то новый ароматический сигнал, импульс и какое-то знание о том пространстве и месте, где вы находитесь. Тому наносите на шкіру, розтирайте, від того властивість аромату не зміниться. Наступний міф про холодну та гарячу шкіру. Хтось каже, що в мене холодна шкіра і аромат розкривається або не розкривається зовсім, а в когось хтось каже, ну, в мене гаряча шкіра, в мене швидше злітають аромати, швидше розкривається і тому подібне. Я до сих пор, я вважаю ущербним чоловіком, коли мені таке, ну, тобто всі говорять, у мене там гаряча, я говорю, що це таке? Ну, ви можете, об'ясніть мені, будь ласка, ну, якщо це казалося... 36,6. Так, 36, ну, плюс-мінус там полградуса вона там. Ну, то так, в когось. Навіть якщо у вас температура, вона на розкриття аромату, аромата не настолько влияет, даже не на 10 градусов, там, даже не на 5. То есть существует другая система, это понятие того, что у каждого человека обменные процессы в организме идут по-своему, по-разному у каждого. Все, здравствуйте, сейчас мы ответим на этот вопрос. До речі, друзі, поки ми робили огляд, до нас завітав пан Володимир, і він задонатив на армію. Ну, чуть-чуть навчу хоча б. Тому підтримуйте українську армію на ЗСУ, ми переможемо. Дякую вам. Да, не за що. Вокатіло ляже в грунт, допоможе ЗСУ. У Діми дуже велика колекція таких помірів того часу. Тобто парфуми, які досить давно були випущені, ретро-парфуми, ще тієї епохи. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, от якщо порівняти композиції, як робили тоді і як роблять зараз, які відмінності і, ну, ваше враження, ваша думка? Я, по-моєму, зараз взагалі взорвется мозг. Ну, вони, безусловно, відрізняються друг від друга, але, понятне діло, що как и мода, ничего не стоит на месте, и люди постоянно что-то творят, химики постоянно что-то новое изобретают, и понятное дело, что каждый хочет
хочется сдать что-то уникальное, что-то совершенно неповторимое и абсолютно унікальний парфюм, який би подобався всім. Наступне питання від підписників в телеграм-каналі – це відстоюються аромати чи не відстоюються? Тому що деякі люди вважають, хай постоїть на полиці, він має настоятися і потім у вас буде феноменальне відкриття. Що ви цього приводу думаєте? Ну, скажімо так, тут я, може бути, проявлю свою некомпетентність в вопросі, тому що я не... Я не чувствовал большой разницы. Может, не было возможности сравнить парфюм, который будет отстойный от неотстойного. Я так думаю, происходит следующее. Человек получил какой-то парфюм. Образно говоря, он ему сразу не сильно понравился. Проходит какое-то время. Он постоял, и человек в каком-то другом, настроении его пробует. И он у него по-другому звучит. Но тут есть еще целый ряд факторов. Первое. Где человек его услышал изначально? Если это было, например, на почте, ой, ужас там и так далее. Потому что на почте стоят посылки, пыль, ну там есть, да, присутствует, она тоже пахнет. А пахнут люди, которые находятся вокруг. Стрессовая ситуация, потому что почта это всегда очередь где-то какая-то. Ну, и так далее. То есть ты слышишь аромат, он тебе не нравится только лишь потому, что ты находишься в том месте, где он тебе, собственно говоря, и не должен нравиться. Ну так, по большому счету. Когда ты пришел домой, где у тебя все хорошо, где у тебя ты нормально уже смог расслабиться, у тебя приятное настроение, ты где-то утром, там, на рассвете, с чашечкой там, кофе, например. Ты его открываешь, и он тебе уже, например, нравится. Ну, к химическому, опять же таки, процессу отстаивания парфюма это не имеет никакого отношения. То есть аромат, он не должен никак портиться. Але с часом, я вважаю, навіть можуть псуватися. Конечно. Аромати. Нет, это другое. Як вони зберігаються, чи потрапляє сонце, чи нагріваються вони. Два як, фактори. Як герметично зроблений флакон, і випаровується, не випаровується. Ну, такі ось факти, вони, конечно, звичайно, впливають. Конечно, ні, ну, это временні вже. Ми ж не говоримо про, опять же таки, скільки відстаюється, там, пару днів, или это несколько лет. Потому что если несколько лет, то действительно даже минимальная воздушная пробка, которая находится в самом флаконе, она по большому счету имеет колоссальное влияние на химию, органическую химию. Доступ к кислоте. Конечно, да. Там разрушаются двойные связи, слабые связи, они приводят к прогорканию аромата. Изначально оно может быть практически неслышимо и нивелировано объемом. Но в конечном итоге, рано или поздно, парфюм в любом случае испортится. И чем более современные духи, тем быстрее они портятся, к сожалению. Винтажные духи, если они хранились правильно, вот, опять же таки, я не понимаю, как это происходит, но так оно и есть. Наступне питання від підписників. Є таке поняття, якщо у вас болить голова від парфюму, він вам не підходить, а якщо ви не відчуваєте ніяких фізичних таких змін, там, тобто головної болі, нудоти або ще, він вам однозначно підходить. Это не міф, это реальность. Это все зависит от того, насколько опасен или безопасен тот аромат, который входит в состав парфюма. То есть, ну, как бы сам парфюм это композиция, собрана из большого количества простых ароматов. В любом случае, правильно? Соответственно, каждый из этих отдельных ароматов может на вас влиять тем или иным способом. Либо вызывая у вас ощущение на уровне инстинктов. Это важно, что человек не осознает это. Он на уровне инстинкта мгновенно знает, и для нашего мозга дается информация, что этот аромат несет опасность. Это может быть все что угодно. Это когда-то вы отравились там, тем или иным компонентом, который входит в состав этой смеси. Например, там каким-нибудь белоцветочным аромат, просто запахом лилии вы могли отравиться когда-то. Ну, там вот от него начинает болеть голова. Вот если в состав композиции будет ходить лилия натуральная, то у вас будет болеть голова. Это значит, что вам, для вашего организма, этот аромат опасен. Да. И у вас происходит каскад реакций, которые будут приводить к тому, что вы либо должны покинуть место, где этот аромат звучит, либо, а так как вы его нанесли на себя, покинуть он вы не сможете. Гормоны страха, типа адреналин, например. То что делает адреналин? Он создает ситуацию, при которых ваши мышцы готовы для того, чтобы убежать. Убежать вы не можете от своей собственной руки. Да, ну, соответственно, вам надо либо снять этот аромат, либо смыть, либо убежать. Важный, это один из самых важных вообще вопросов, вот из всех вопросов, что мы обсуждали за эти два дня.
за эти две передачи, по сути, это самое важное. Потому что любой аромат раскладывается на опасный и безопасный. Если аромат для вас абсолютно безопасен, то у вас мозг его отключает как раздражитель. Если аромат, хотя бы что-то в парфюме является для вас опасным, у вас будет каскад реакций, который приведет к головной боли, тошноте и всего остального. Это просто физиология. Класна, цікава інформація. Наступні питання, вони якісь не дуже серйозні, але мають своє існування. Перше питання. Я знаю, що парфзалежні, вони навіть сплять в цих ароматах. Яка ваша думка з приводу цього? Ну, тобто люди наносять перед сном якісь аромати, тестують їх, або закохуються, або якось вони їх розкладають на ноти, цікавляться. Що ви думаєте з приводу цього? Ну, во-первых, по поводу разложения ароматов на ноты, я очень сомневаюсь в принципе. Могу вам больше сказать, я со многими парфюмерами проводил, ну, приходят ко мне в гости, и мы там, я иногда просто задаю вопрос для того, чтобы понять, что-то изменилось в этом мире или нет. За очень редким исключением, и то я очень сомневаюсь, если бы я продолжал бы опыт бы дальше, бы вряд ли бы мы попали бы в точку, но неважно. Разложить аромат на составляющие невозможно. Мы можем с вами здесь, вот я могу вам сейчас 10 папок показать, вы глубоко погруженный человек в эту тему, но разложить их на составляющие очень-очень тяжело. Профессиональный нос не в состоянии вычленить более 3 составляющих компонентов смеси. Это просто, если вы будете отгадывать любую композицию. Понятное дело, что если вы возьмете там откровенную розу, там, ну, да. Понятно, если вы парфюмер, вы можете сказать, что ну, наверняка там где-то там дерево будет, там где-то еще что-то и так далее. Назовете пару химических формул, которые я не знаю, ну, просто не знаю. То, что бы можно добыть, было бы там, если бы я создавал или создавал бы этот парфюм. Но в принципе, обычно даже хорошо погруженный в тему человек, который, он не в состоянии разложить парфюм на составляющие. Это невозможно. Еще раз, не более 3. Доказано в 2004 году Ліндою Бак і Робертом Акселем. Гарні, друзі, аргументи, але в мене своя думка. Хочу сказати, що якісь основні ноти можна виділити. Можна так виділити. Згоден з тим, що якщо парфюмер, саме парфюмер, знаєте, бувають парфюмери, хочуть відтворити композиції, яких вже немає. Вони от існували, але немає. Звичайно, це буде вже інший аромат, інтерпретація, але щось дуже подібне до того, що було. Смотрите. Ви можете, грубо говоря, ну от, к созданию вот этого аромата подойти почти бесконечным количеством возможных вариантов. То есть говорю, как человек, который, ну вот образно говоря, да, там давно в этом мире, чем занимаются поддельщики? Они же не знают формулу. Они знают его, образно говоря, химический состав. И вот уже химический состав подобрать под этот можно разными другими способами. Этим они и пользуются. Понимаете? То есть то, что даже вы угадаете, что там находится, это не значит, что вы будете знать. Тому и відбувається така велика кількість клонів на ті чи інші аромати, але те, що відтворив парфюмер спочатку, це досить інша композиція, конечно, унікальна. Да. Тобто зібрати одне і те ж можна різними способами. Так, і останнє питання в цьому блоці, це таке, ну, таке воно якесь смішне питання. Питання від підписниці, а вона задала, що тубероза – це така нота в парфумі, яка переважно носять жінки такої легкої поведінки. Ваша думка? Я знаю, що, наприклад, тубероза, вона дуже гучна, не всім вона підходить. Ну, от ваша думка з приводу цього? Вопрос тут тисяча відповідей, може бути. Ну, понятно, во-первых, хто це взагалі сказав? Мені просто любопытно, взагалі, де знайшли, що це... Я перший раз слышу таке. Я знаю, що тубероза – це запах жінки. Взагалі, от, ну, от... Ну так, вона більш знаходиться, зустрічається в жіночих композиціях. Так, да, безусловно. Ну, ще раз, ми ж говорили при предыдущих в каких-то блоках там, да, на предыдущих вопросах, что мы можем все что угодно говорить, но это не обязательно женское будет или мужское. Нету связи, нету конкретно. То есть это, грубо говоря, какой-то, может, парфюмер даже услышал на какой-то, извините, проститутки аромат туберозы и потом сказал, ну вот этот, вот, ну где-то. Или там кто-то, или критик какой-то, может быть, услышал в каком-то определенном круге. И потом это все сказал, и потом это пошло по сети или пошло там по каким-то информационным каналам. Просто людям это все в уши заходит, и все, тубероза есть, значит, я пользоваться не буду, я не хочу быть проституткой. Но на самом деле
Этого не существует, насколько я понимаю. Есть тысячу красивейших ароматов туберозы, которые бы я надел бы на самую невинную девочку, которая есть в этом мире. Ну. Тому розвінчуємо міф. Але, пане Дмитре, згоден з вами, що в сприйнятті і мейнстріму інколи те, що зараз всі носять, те, що на хайпі і дуже популярне. Наприклад, ця ж бакара рожда. Тобто є такі судження, що типу бакара – це для жінок з низькою соціальною відповідальністю. Але я не згоден. Але він тому, що парфюм дуже популярний, дуже багато жінок носить, але жінки різні. Однозначно, це взагалі не відноситься к. Дякую за інтерв'ю, за другу частину цього інтерв'ю. І я хочу через свою призму показати, які парфюми є в бутіку Moloire на Гоголя 8, які мені сподобалось. От я простояв десь 2 години і витратив на те, дуже швидко те, що мені подобається. Такий своя ретроспектива з приводу того чи іншого аромату. Це тільки моє враження, і основною умовою було те, що я вибрав те, що подобається мені. Окей, і перший аромат, до речі, новинка в магазині, з виставки, яка нещодавно відбулася, від бренду Альфред Річі. Парфюм називається Джеті. Цей парфюм мене захопив, він досить свіжий, і основні ноти – це сандал, і відсил до сандал 33 він таки має. Класний, і ви подивіться на оформлення. Оформлення просто унікальне. Тож, якщо ви хочете щось подібне до Сантал 33, але я знаю, що в вашому магазині є Сантал 33 є також. Є ще ось ця річ, яку ви просто не побачили. Називається Amberwood 18. Угу. Ну, це вряд ли хтось знайде. Угу. Вот, если можно, ваш мизинец, ну или так вот. Это mm-hmm. тоже прекрасный санталовый аромат. Классный, але він такий більш в чоловічу сторону, ні? Там просто более древесные ноты. Да, да. Классный. Здесь даже вот, я изначально, может, даже где-то инжир там услышал, но я мог ошибаться, но это такое. Но він такий свежий. Наступні аромати досить дивно, але чогось мене захопили такі тяжкі амброві композиції, такі глибокі композиції. І я обрав, познайомився з цим брендом, а бренд називається Arto Olfato. І Джанапа, то мій друг. Так. Да, це той чоловік, з яким ми робимо багато дивних речей, спілкуємося. Дуже сильно підтримує Україну. А навіть передавав нам допомогу в виді парфюмів, які ми продали і гроші пустили на армію. Это очень крутой человек. И очень классные духи. Так. С концентрацией экстракта де парфюм, кстати. А він такий, знаєте, він мені сподобався, він досить деревний, і він такий досить стриманий аромат, на мою думку. Для мене це осінь в лісу. Вот прямо, причому вже таке, знаєте, листя опали, і от де-то ти стоїш рядышком з каким-то таким деревом, которое останніми уходящими лучами сонця согретий. Вот этот вот запах такой. Класний. Приятный. Покажу флакон в камеру. Захопив мене цей аромат на осінь. Буде саме те. Наступний аромат, який мені сподобався у вас в магазині, це від бренду Olympic Rainforests, а парфюм називається Olympic Orchids. Я знаю, що ця композиція, я так подивився в інтернеті, вона досить недорога композиція саме за кордоном. Не знаю, скільки... Для мене це аромат художника. Але він якийсь такий нереальний. Він нереальний, так. Ну, я ще раз говорю, це запах дуже близок к человеку, который находится рядом с Мольбертом. У него есть, ну, может быть, там в его составе не существует этих нот, но здесь отчетливо слышны такие скипидаровые ноты, вот красок, когда люди разводят краски скипидаром. Холст, древесные, опять же, такие ноты, вот оно, все вместе. Но это моя А моя ретроспектива з приводу цього аромату, вона мені нагадує якусь мікстуру, от якусь від кашлю, яка була колись в дитинстві. Він досить такий сильний аромат, трошки зарізкий на старті. Він мені нагадує от ліс. Ліс, якісь землю. А, видите, як ми різні, по-разному все це розуміємо. Це класно. На самом деле, це взагалі дуже круто, коли... Такий, знаєте, такий дощ, ліс, мряка. От мені він про це. Але класний, нереально крутий аромат. Друзі, наступні три аромати.
Це від бренду Slumber House. Slumber Party. Що таке Slumber House? Slumber House це типу, є таке поняття Slumber Party. Slumber Party це коли чоловік, він заводить сім'ю і оця ось вечірка для хлопців, для холостяків перед весіллям. Так, це Slumber Party. Але Slumber House, напевно, це дім, де відбуваються ці вечірки. Тобто такі, ну, можливо, клуб. Друзі, напишіть в коментарях, що таке Slumber House, буде досить цікаво. Да, дізнатися. Тому... Цей парфюмерний бренд, він досить популярний в Америці. Коли він з'являється на полицях, його завжди розкуповують. В течение неділі. Причому його, так як у неділі, там за любим новим ароматом стоїть очередь величиною в год, а розкупається в течение дня. Переходить сразу в розряди колекційної рідкості. Угу. Аромат, який мене захопив, просто нереальний, називається Джеке. Не знаю, що це значить, але він просто крутий. Він мені про медовість, про якусь амбровість, про теплі ноти. У мене це жжене варення, таке немножко підгоревше варення. Так. Ну, очень крутой. Он на самом деле, ну, вообще, каждый из его произведений, он как работает, я просто так, по-быстрому, но это может быть слухи, но неважно. Он вообще живет год на Бали, и там творит. І от він приїжджає в Америку вже з готовою композицією. Людина, про яку розказує Діма, це Джош Лоб, це парфюмер. Так, от він, собственно говоря, цим займається, він це все творить в совершенно каком-то... отключенном от повседневности мире и вот это вот и все, что он делает, оно все уникально, все улетает. Вот не было, еще не было ни одного парфюма, который бы он на мурашки по коже. Клас. Друзі, просто нереальна композиція, досить така пишна, досить багата, про медовість, амбровість, але індолу я тут не відчуваю. Тобто він досить такий безпечний. Наступний парфюм в цьому ж бренді, це парфюм називається Сова. Так? Да. Угу. Он, кстати, перекликається з Жике. До речі, оці три аромати, які ми зараз вам покажемо, вони якісь мають спільну ДНК. Цей трошки легший, тут не така оця виявилась нотка медовості. Цікавий по-своєму. А ну давайте-ка ще один, який я вам спрятав від вас. Угу. Ну тут мені про зефір. От мені пахне зефіром. Так, дивіться, яка презентація, люди. Просто нереально. Класна презентація. Щодо з приводу цього аромату, який це про зефірки мені, а це про сову. Вона трохи легша за Джек, цей Джекі. А деревна, більш деревна, така ось композиція, але теж заслуговує уваги. І останній аромат, який є в пані Дмитра, але в лінійці досить багато ароматів, це аромат Монт. Також не знаю, що це значить. Якщо хтось знає, будь ласка, напишіть в коментарях. Презентація досить лаконічна, звичайний флакон. Блін, ну от якийсь спільний. Це запах, ну для мене, я не знаю, може бути, це очень такі душні цвіти, ночні, ну, так. Типу безсмертника, що таке. Може бути безсмертник. Якийсь сухостій, медовий сухостій. Да. Ну, коли, ви знаєте, квіти такі вже висохли, але тут десь поряд банка меду. Ну, класний. Але мій фаворит, пан Дмитро, це Жаке. Оцей Жаке. Він такий більш гучний і тому подібне. Наступний аромат – це від бренду, допомагайте. Будхід Харма. Боже, дай это... Боже, тебе. Будхід Харма – це другий чоловік після Будди. Это человек, который создал вообще чайную церемонию. Ну, так. Блин, він такий дифузний, друзі. Вот ви нанесли, він заповнив все приміщення. Это точно для парфюманов. Вот это must have для любого парфюманьяка. Вот. Парфюм називається Black Nectar. Тобто чорний нектар, і от те, що на флаконі написано, те і звучить. Це така медовість, але вона парфюмерна. Якщо в Жакі вона така більш чоловіча, більш брутальна, тут така більш парфюмерна, і він досить унісекс, він підійде як... Він чорний чай з медом, ну, собственно говоря, так і... І я, до речі, так трошки підчитав про цього. Всі його аромати, вони побудовані на тему чая. То для мене це такий black tea, такий чорний чай з медом. Така тягучість, досить навіть трохи приторний, але композиція унікальна в своєму роді.
наступний аромат. Цей аромат від бренду Essential Parfums, а називається Rose Magnetic. Magnetic Rose. Угу. Магнетична троянда. Я знаю досить багато, пан Дмитро, аромат з трояндою. Чому вона мені зацікавила, ця троянда? Вона мені прозора. От угу. Вона мені прозора. Хрустальна така, даже. Так, кришталева троянда така для жінок, але можливо і для чоловіків. Класний, класний аромат. В лінійці у пана Дмитра стоїть 4 аромати. Мені цей зайшов. Зверніть увагу на Гоголя 8. Так, наступний аромат. Ви подивіться, люди, яка презентація. Ну, давайте. А попробуємо. Класно. Ольга Юрченко його з... сооснователь этого бренда. Угу. Noble Royale. Угу. Угу. Парфюм від бренду Noble Royale називається Cure Magnifique. Cure — це що? Кожа. Шкіра, да? Так? Така якась шкіра, але вона така, знаєте, не... Луї Вітоновська така. Так, вона така лайтова і не така досить явна. Не оця ізобутілхінолінова шкіра, не така, знаєте, яка тебе досить здесь, гучна. Здесь ці спеції ще хорошо слышно. Але ви знаєте, мені, на мій ніс, це така більш квіткова шкіра. Квіткова, дорога шкіра. Класно. А мені все одно зі спеціями. Так, класно. Може, даже гнити. Так, і два останніх парфюма, які мені зайшли, це відкриття від американського бренду Des Durgan. Да. А цікава така назва — Cowboy Grass. Він просто класний. Описать его очень сложно, но он действительно, вот тут травяная нота, причем тут ветивер такой вот очень жесткий, такой звонкий ветивер, но при этом у него вот есть эта даже анималистичная нота, которая держит тебя просто отдельно за... До речі, друзі, скажу, що ноту ветиверу я не люблю в парфюмері, але саме в цьому парфюмі вона класна, вона така, знаєте, збагачена якимись квітами і якимись солодкими нотами, крутий, крутий, зверніть увагу. І можна я скажу такий сторітелінг на той парфюм, який зараз Діма наносить. Цей парфюм мене просто вразив. Це така, знаєте, вишенька на торті в кінці відео. Про цей бренд я знав. Це бренд Азаро, а парфюм називається Ектор. Ектор. Ви просто не відчуваєте через камеру, який це аромат. Я його не тестував, його повністю розкриття на шкірі, але старт просто нереальний. Це просто аромат дубової бочки з ромом. Так. Він просто, ну просто, друзі, це відкриття на сьогодні для мене. Я дійсно, я хотів би його купити. Він просто... Ну, це аромат 70-х годів, кстати. Це, до речі, по поводу нашого розговору о школах різних. Це аромат з звучанням того времени. Но при этом сверхсовременно, если отбросить время, как таковое имеется, если отбросить даты. Просто, друзі, хочу відро. Просто нереальний парфюм. В мене є від дому Азаро Wanted by Night, але це інше. Це інше. Це ось дасть фору навіть ніші. Класний. Як говорить Сережа, мой продавець, він говорить, це запах твідового піджака. Просто крутий. Чоловіки, зверніть увагу, навіть на жінках бачу цей парфюм. Зайшов син пан Дмитра, іди до нас в кадр, і ми зараз дізнаємося, який улюблений парфюм у сина пана Дмитра. Добрий. Добрий день. Добрий. Вот. Я, чесно, предисловие, у мене завжди вдома стояло много духов, і я взагалі не привик пользоваться духами в цілому. Но вот последнее время мне на самом деле очень нравится новинка, которая тоже приехала. Это Liantem. Ты можешь показати. Да. Его нету, я уже вижу. Тут остался только этот Оливье Гарри. А, да. Вот, я не знаю, мне... Ну, возьми хотя бы в тот флакон, который... Так, це новий бренд, дуже класне оформлення. Ну, реально це очень... авіатор, але є такий трікстер. Трікстер — це той, хто грає з тобою злі жарти. Чому він сподобався тобі цей парфюм? Мені він как-то, во-первых, візуально очень очаровал. Тобто, как бы, деталізація что коробки, что парфюма, ну, вот прям шикарная. Плюс оно как-то мне по настроению очень вот сходится со мной. Да. Он действительно такой с веселыми нотами. Да, я просто знаю себя, я такой тоже где-то везде. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на наш канал, доєднуйтесь до телеграм-спільноти.
Ми вас любимо, бережіть себе, все буде Україна.